Надія Ротман фотографує останню учасницю благодійної зйомки. Це Марта Хамлай. Роблять світлини неподалік Тернопільського озера біля дерева магнолії. Фотографиня каже, обирає такі локації, щоб дівчата змогли насолодитися весною та відволіктися від сьогоднішніх подій. Це така як міні-фототерапія, так? Тобто, що трошки відключитись хоча б на півгодини, так, від тої інформації. Ну і плюс жінки ще відключаються, коли я скидаю ввечері всі фотографії, і там десь пізно опівночі вони такі: «Надя, я до ночі дивилася всі фотографії, вони там чарівні, шикарні», ну тобто всі в захваті, тобто трішечки переключити фокус трішки на себе. Оплатила фотосесію для Марти Хамла її подруга Наталя, яка зараз за кордоном. Марта каже, на зйомку погодилася одразу. За допомогою цього фотографування ти можеш зупинитися, подумати про щось приємне, понюхати ці чудові квіточки, які зараз цвітуть, з вірою подивитися у майбутнє. Це гарно. Так. Що мені це? Дуже приємно, що люди творчості допомагають як можуть, долучаються до таких різних акцій. О, гарно. В березні я ще думала, що от більше не візьму камеру в руки. Не знаю, от в мене реально була така думка, але якось з часом, ну, трошки переключилася, почала більше спостерігати за людьми, оскільки до мене на цю благодійну акцію приходило багато людей, яких я вже знаю. І я знаю, які вони є перед камерою. І зараз я помітила, от, ну, підмічаю якісь зміни в них, тобто якусь напруженість, їм важко посміхнутися. Я відчуваю, що вони внутрішньо також, ну, зажаті і напружені. За час проєкту Надія зробила фотографії для 7 жінок і дівчат. Деякі світлини, каже фотографиня, ретушує, інші ж віддає необробленими. Мінімальний внесок за фотосесію – 600 гривень, але за бажанням учасники можуть дати більше. Надія розповіла, скільки грошей вдалося зібрати та кому їх передасть. Мій друг, з яким я ходжу разом в танцювальний клуб, його бригада найближчим часом відправляються на схід, і частину суми, 2000 гривень, я скинула на тепловізор для цієї бригади. І ще буде залишок, ну, я думаю, десь 3000 якраз ще буде. Я перерахую своєму другу, який стабільно, ну, фактично раз в тиждень їздить в напрямку Краматорський і Слов'янськ, возить допомогу військовим. І зараз якраз є потреба в радіостанціях. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.